Від господаря. Боже, Міякін з Ясиненком відігрались, там штовхається великий, вивели на кидок Ясиненка! 3 секунди до завершення атаки, 3 очки від Ясиненка. Падив Євген Ворник. Авдієнко з дальньої дистанції, ну ось! Мішулу і Глєбова. Після тайм-ауту випустив Денис Журавльов, Мироненко з 3 реалізував відвершення до дальньої дистанції на першому періоді. Ворник! Асистів у нього у середньому на Щепкіна, з дальньої дистанції Олексій Щепкін б'є із... Кожем'якін. Сміливо, сміливо діє сьогодні Андрій Кожем'якін. Знайшов там передачу Янісимова, але той знову не... Намагається не вчувати собі настрій і збільшити. І хвилину, а Запоріжжю потрібно вже докласти максимум своїх зусиль. 16-12 і володіння у Запоріжжя. Кожем'якін, скидка на Антона Буца, і Буц забивав. Кожем'якін. Задовго він з м'ячем. Анісімов. Я вважаю, дуже-дуже низький відсоток дальніх, тому що багато строк сьогодні зробили Запоріжжя. Дати Кондраков на Ворніка. Не пройшлася передача, але з м'ячем залишається господарі Кожем'якін. На Анісімова, Анісімов середній сам завершує цю атаку, сам виграє підбирання на чужому щиті. Скидка на Ясиненка, Ясиненко. Все приблизно рівно. Подивимося, як буде далі. Кожем'якін, його передача, хороша передача. Денис Носков цього разу не забиває, Кожем'якін забирає м'яч. Мчить у швидкий напад Запоріжжя. Шисто бореться проти Отверченка, виграє у Запорізьці підбирання на своєму щиті. Пошук чудово, але, думаю, розіграється. І знову Ефіанаї не влучає, б'є. Виходить на кидок Філса. Мороненко. Якін сповна користується тим шансом. Липичук. Триочковий кидок, не влучний. Так поки що зараз Глєбов. Кидок, ходов і ходов, влучає. Тимофєнко крутиться і блокшот. Команди Анісімов. Кушняров цього разу не забивав. У нас атакувальна гра, але не вдається із Ткаченком. Андрій Кожем'якін, хороший, сміливий прохід. Три хвилини лишається до завершення другої чверті. Ясиненко з дальньої не влучає. Кожем'якін. Хороший триочковий із кута. Відповідь у Запоріжжя з дальньої відстані не вдається, а тут порушує правила проти Кожем'якіна Нікола Джуріч. Кожем'якіна та Кондракова покладається Валерій Плеханов. Дав і знову завершував атаку Андрій Кожем'якін. Юрій Кондраков був близьким до того, щоб це зробити. Кузнєцов, швидка атака від політехніка, але це не влучає. Але м'яч у руки Шундулю прилетів, одразу передача на Мішулу. Ну а ні. Якщо він, звичайно, не хоче закінчити матч раніше. Починку на Бояркіна, лічені секунди лише. Тому що зараз перехоплення від Кожем'якіна. І фол. Підключився Тимофєнко і відібрали Дніпрочняк на Барнса. Хороший був пас. Показує, що поки що на старті сезону не найкращий форм.
розігруючи Будівела. Хороший прохід від Кожем'якіна. Мінімально ведуть у рахунку черкащани. Кожем'якін у проході забиває. У Запоріжжя в цій чверті проти чотирьох у політехніка. Кожем'якін. Кожем'якін у проході забиває ще два бали і 10 на Шепкін. Дає незручний пас на Кожем'якіна, тим не менш Андрій зберігає між своєю командою. І наразі на рівних б'ється із чемпіоном України Андрій Кожем'якін. Забиває у проході. Судді сьогоднішнього поєдинку старший суддя Владислав Пісаченко і судді Сергій Цисленко. Що зробить Кожем'якін? Лучше. Сам розібрався. 44 з 61, тобто 72%. Але є Олександр Кольченко. Він набрав вже 13. Результат. Ну і знову тут сам. Цифри на табло. Кожем'якін. Та Ясиненко. Андрій Кожем'якін проти Олександра Копця. Кожем'якін зрівнює рахунок. Абсолютно не справляється команда Валерія Плеханова. Дуже і дуже легко набирає. Ой, як потрібно. Трьоха. Три Кожем'якін. Тимофієнко штампує очки тільки так. Кожем'якін. Тихають дніпряни. Запоріжжя два командних. Відіграли суперники половину чвері з Миколаєвом. Знову Кожем'якін прориває матч. У них виставлено із рук на останній хвилині. Тим часом Андрій Кожем'як. Чотирма фолами. Андрій Кожем'як. Транзитний напад від Запоріжжя у двох проти одного. Тим часом Запоріжжя вже впало. Дещо впала у нас результативність протягом другої чверті. Вже Христі не програли. І Андрій Кожем'як. Не встиг, але перехоплюють м'яч Запоріжці. Андрій Кожем'якін вляється. З м'ячем. Відбирає м'яч Кожем'якін і у швидкому нападі.